Микита Кожум'яка, переможець драконів! Микита Кожум'яка – перший український повнометражний 3D-мультфільм-казка для сімейного перегляду. Історія про сина українського богатиря Кирила Кожум'яки. Маленький Микита мріє повторити подвиг батька, який, за легендою, колись вбив змія. Нарешті хлопчику це вдається в паралельному світі. Усі ці захоплюючі пригоди у світі комп'ютерної графіки створила команда з 50 фахівців. У нас було основне завдання показати у фільмі, що Микита без допомоги фізичної сили, без магії, лише завдяки своїй кмітливості та хоробрості може перемогти дракона. Ось цього ми і домоглися. Робота над фільмом почалася в 2009 році. Утім, в 2013-му, коли вже планували прем'єру, творці анімації раптом вирішили докорінно усе змінити. Микиту зробили дорослішим, все змінилося. Нову версію останні два роки робила команда на чолі з українським режисером Ануком Депояном, до якої змогли залучити найкращих вітчизняних фахівців. Усі ці майже 7 років, каже продюсер стрічки, були дуже важкими. Особливо час після Майдану. Інвестори не хотіли ризикувати. Фінансові труднощі були. Складнощі були із підбором кваліфікованих співробітників компанії, художників, аніматорів. Одна з головних проблем – робити все вчасно. І, слава Богу, фільм все ж таки вийшов на екрани. Хай і з труднощами. Бюджет стрічки – 4 мільйони доларів. Здебільшого це приватні інвестиції. Майже півмільйона в 2011 році виділила держава. Фільм зробили 2 мовами – українською та англійською. В Державному агентстві з питань кіно розраховують на успіх. Були залучені іноземні консультанти, які допомогли допрацювати сценарій і образи героїв таким чином, щоб вони були більш зрозумілі для міжнародної аудиторії, але в той же час ґрунтувалися на українській культурній традиції. Права на показ Микити Кожум'яки продані в 20 країн. В українському прокаті фільм з 13 жовтня. Автори фільму вірять, що зможуть не тільки розрахуватися з інвесторами, а й заробити гроші на зйомки ще 2 мультфільмів.